Вечірнє тренування для чоловічої дружини латвійський спеціаліст Угіс Крастінш проводить в ігровому варіанті. Збірна розділена на дві команди, котрі у чотирьох партіях з'ясовують сильнішого. Чоловіки стартують у груповому раунді Золотої Євроліги слідом за дівчатами, тому зараз ще є час, аби навантажувати підлеглих, каже Угіс Крастінш. Ясно, що на спарингах таких тяжело утримувати. Зрозуміло, що під час спарингів важко утримувати концентрацію, передусім на подачі. Але в цілому динамікою нашої гри я задоволений. Ми рухаємося у прогресивному темпі. Українці проведуть по дві зустрічі зі збірними Румунії та Словаччини. Зараз, як відомо, легких суперників у золотій лізі не буває. Збірні Румунії та Словаччини нещодавно зіграли між собою матчі кваліфікації на чемпіонат Європи. Судячи з тих матчів, словаки трохи сильніші. До речі, вони відібрались до фінальної частини європейського чемпіонату. Натомість румуни мають 6 офіційних матчів, а це свідчить про їхню зіграність. Отже, нас чекають непрості зустрічі. По завершенню ігрового тренування разом із партнерами доопрацьовує гру у нападі капітан збірної України Олег Плотницький. Каже, нині тренерському штабові вдалося зібрати під прапори збірної практично всіх найсильніших волейболістів країни. Тільки не вистачає нам Дмитра Тірьоменка. Він попросився відпочити, але буде на чемпіонат Європи буде готовий вже. А так всі зараз є, всі готові грати, всі хочуть грати. Це саме головне. Настрій добрий, в роздягальні завжди весело. Ну, своя така добра атмосфера, того що давно не бачились і та хотіли разом пограти вже. От, готові чи ні, це покажуть тільки ігри. Слідом за чоловіками на майданчику юності розпочинають передостаннє тренування перед стартом у золотій Євролізі підлеглі новопризначеного головкома болгарського фахівця Володимира Орлова. Українкам у суперники дісталися волейболістки збірних Болгарії та Словаччини. До Запоріжжя мала приїхати ще збірна Фінляндії, але у складі цієї дружини кілька гравців отримали позитивний тест на ковід. Якщо говорити про команду Болгарії, то ми знаємо, що це досить пристойна команда. У будь-якому складі вона не вийде, вона завжди буде становити загрозу. Команда Словаччини нижче за рангом, але ця збірна зайняла перше місце у своїй відбірковій групі, тобто боротьба буде жорсткою. Дівчата працюють над окремими елементами на спеціальному обладнанні, котре надало розпорядження збірної керівництво нового чемпіона країни – Прометея Скам'янського. Саме з цього клубу до національної дружини залучено найбільшу кількість гравчинь. З нововведень у тренувальному процесі – система відеоповторів. На великому екрані юності транслюватиметься картинка ігрового залу із затримкою у 5 секунд. Тобто кожна волейболістка або тренер може у будь-який момент оцінити правильність виконання того чи іншого елементу. Капітан збірної Діана Милюшкіна каже, що зараз у національній дружині відбувається процес омолодження складу. І аби збірна запрацювала із максимальною потужністю, потрібен деякий час. Ми відпрацьовуємо деякі моменти для того, щоб наші взаємодії налагодити. Працюємо і зі зв'язками, і гравцями, котрі на прийомі. Так, у нас поступово вливаються молоді дівчата, котрі ще не грали на такому високому рівні. Але завдання досвідчених дівчат – допомогти їм якнайшвидше подолати острах та розкритися на майданчику. Дуже сподіваємося також на підтримку запорізьких вболівальників, адже нарешті на трибунах можуть бути присутніми глядачі. Стартує об'єднаний відбірковий цикл матчів першого етапу Золотої Євроліги у Палаці спорту «Юність» у п'ятницю 28 травня. Українки свій перший поєдинок зіграють наступного дня, 29 травня, із збірною Словаччини. Чоловіча дружина підхопить естафету перший день літа. Валентин Присипкін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.